Ми маємо справу з людиною, яка проголосила акт відновлення української держави. І це дуже важливо, тому що воно засвідчило перед цим світом, що українська нація бореться за свою державність. В 36-му році він відбув дуже важке ув'язнення. Він пережив найскладніші допити. Тобто в цей час польська поліція змінила свою тактику. Вони не так били, не так вибивали ці свідчення з людей, але вони допитували через позбавлення сну. І Ярослав Стецько 200 годин пережив без сну. Він згадував, що він сидів на великій табуреці, що в нього ноги звисали, він не мав опори ні в спині, ні в ногах. І вночі його носили від гарячої печі до холодних відкритих дверей навстіж. Це була осінь, щоб він не заснув. Його били, його обливали водою. І це найдовші допити, які пережив хтось із українців.